Вітаю вас! Перед новим главком Сірським постали дуже важливе завдання. Розібратись, чому при такій великій кількості мобілізованих, а це мільйон, в зоні бойових дій задіяні тільки 200-300 тисяч. Як результат? Зменшити кількість мобілізованих, зробити їх стільки, скільки потрібно, підвищити якість підготовки, скомплектувати зброєю, ну і тим самим зняти болюче питання мобілізації. Тому що дійсно Залужний явно перестарався і надмірно зробив багато мобілізованих. Виходячи з цієї ситуації, нам достатньо буде 400-500 тисяч мобілізованих.